Ну що, всім привіт і з Новим роком. У нас сьогодні 31 грудня і я повернулася в Ютуб. Буду знімати влог про те, як ми святкуємо Новий рік в Штатах. Тому для початку вилазимо з машини. Це в нас повільний процес. Ідемо їсти і вже як поїмо, в дорозі розповім вам, куди ми збираємося, куди ми їдемо, де будемо святкувати і як наш Новий рік. Да. Мішелька, знаєш, що в тебе написано на кофточці? Ану, обернись спинкою. Best holiday ever! Заклад, в який ми прийшли, називається Blaze Pizza, і ми тут любимо замовляти піцу, тому що тут її можна скласти самому. Є варіант скласти так, як ми їли в Луцьку, щоб було більш нагадувало смачну піцу, а не американську з червоним соусом, бо ми таку не любимо. І швидко, швидко, а нам в дорогу, нам на четверту ми маємо бути вже з заселення. Тому нам треба швиденько поїхати, сідати в машину і швиденько поїсти, сідати в машину і рухатись далі. Піцу часто формує Вова, тому що він вже знає якийсь рецепт смачної. Я навіть не втручаюся, просто чекаю. Так от. Ну і замовлення теж робить Вова, він все говорить англійською. Я сьогодні вирішила взагалі не напружуватися. До речі, щодо моїх успіхів у вивченні англійської, можу сказати, не все так погано, я маю дуже класний прогрес, порівнюючи себе з початку, як я приїхала в Штати, і зараз. Спокійно так само можу робити замовлення і навіть спілкуюся простими реченнями з нейтів-спікерами. Дуже багато розумію, що мені говорять, але відповіді поки такі, ну, короткі. Тому можу себе трошки похвалити. А зараз про піцу, як все відбувається. Навіть не знаю, чи є подібний заклад у нас в Україні. Але все дуже просто і є дві опції, які ви можете вибрати в цій піцерії. Перше, це сам робиш піцу, яку ти там любиш за смаками. А другий варіант, це їхні стандартні вже наповнення. Не думаєш, сказав назву і все, вони тобі готують за 15 хвилин і готово. Вова завжди робить сирну, тому що Мішель любить сирну піцу, квадро формачі. І він її якось так робить, що не забагато того дорплю, хоча сьогодні ми взагалі не кидали дорплю. І піца виходить така, що смачна і нам, і Мішель, тому що дитина у нас оцих гірких смаків взагалі не їсть. Другу піцу ми будемо робити теж якусь експериментальну. Друга піца зазвичай у нас з м'ясом і більше з овочами, але теж, як бачите на відео, на білому соусі. Кажуть, на смак і колір друзів немає, але ми чомусь всією сім'єю не любимо червоний соус. Він нам сильно кислий, чи то буває солодкий і просто псує смак піци. Бачите, скільки тут варіантів всього накласти в піцу. Спочатку я хотіла з ананасами, куркою та оливками, але ще не пам'ятаю, щоб в цій піцерії не було оливок, але сьогодні їх не має. Тому ми швиденько накидали цибулі і чомусь я вирішила, що буде добре з перцем, але потім зразу і завагалася. Але як то кажуть, гаряче поганим не буває. Я думаю, що це прям ідеальне поєднання, але... Ну так, перець і ананас тут так. А брокколі як викинули? Ну вже. Піца випікається дуже швидко і багато замовлень вони роблять на доставку. Так, хотіла піцу з оливками, але якось на диво тут сьогодні немає оливок до піци, тому ми замінили перцем, не знаю, якийсь новий формат зробили піцу. Ну нічого, тож голодними не лишимося, наймося все рівно смачно. Мішель постійно вибирає таку опцію, як стіл такий барний, щоб задерся в нього. Я такі не люблю, але дитина хоче, тому сидимо там. Тут є опція і нижчих столів, якщо що. Купили дитині розкраску, то вона дуже тішиться, малює. Це що таке? Це Мішель, напевно, десь. Мішелька, це, напевно, чий стіл. Це де жила? Це було тут? Тут. Окей, хай буде. Де ми беремо пити? Окей. Коротше, його треба вставляти отак, як воно є, отак треба вставляти сюди. Да, і все? Да, просто цю камеру. Ми купили нову камеру, я зараз знімаю не на телефон, а на таку мінімалесеньку камеру, якась дуже модна блогерська, чоловік мені подарував, я навіть не знаю, що то за бренд. Я не знаю, нам піцу зробили з швидкістю вітру, тому що черги сьогодні тут немає. Кажуть, що... Гарячі дуже.
Коротше, американці не святкують Новий рік так, як Різдво, це правда. Але все рівно люди десь поїхали, тому що це вихідні, вони тут довгі, і людей немає в місті. Тому черг теж немає. Мішелька, як твоя улюблена піца? Good. Пепероні. Пепероні? Нема там пепероні. Це чіз піца. Що, буду я їсти, не тільки знімати. Смачно, так? Mm-hmm. Да? Я все-таки в таку моцареллу і вірив. Дуже смачно, але чоловік вже як зробить піцу, таку не зроблю. Скільки вона обійшлась? З напоєм і чаєм десь до 300. $30. Це недорого, навіть. Дві піци. А, значить, ще буде одна. Ще буде одна. Піцу не виходить їсти елегантно, так що вибачте, але це те смачно. Прийшла наша друга піца, яка ми на неї великих надій не покладаємо, бо оливок не було, я вже казала. Але кажу, голодними не лишиться. Хорошо. Ну що, не порізана? Порізана? Ось тебе. Зрубки. Лиська. Хто ти? Лиська. Рибичка? Овечка. Овечка? Ну кажи, як вона тобі? Гаряча, я так розумію. Ну таке. Ну, як... що самі намішали. У нас вже просто є декілька рецептів випрацьовано. Перед замість оливок не то зовсім. It's okay. Я зараз буду пробувати. Моя черга пробувати. Мішель таку навіть не візьметься їсти. Я знаю, тому що в неї один варіант піци – це чіз. А я захотіла з ананасовими оливками, але... вийшло з ананасом і перцем. Ну так, така собі. А можна їсти? Ні, їсти можна. Багатство вкуса не сильно. Поїли піцу. Протекла, пробила якусь трубу. Історія така. Просто сидимо, їмо піцу і прорвало трубу прямо за моєю спиною. І так нормально потекло води. Ви бачили в попередньому квадраті відео. Але нічого, нас, ми самі себе пересадили і до нас підійшли, чи не хочемо ми замінити піцу. Ми не хочемо замінити піцу, бо ми вже наїлися. Тому все окей. А ще ми з Вовою сперечаємося про те, чи можна з'їсти їжу в смак. Я, наприклад, з'їла щойно піцу, і мені зразу вискочив герпес. Його ще не видно, але я його вже відчуваю. Вова каже, що ми дорослі люди, не можна так наївно вірити у ці всі шаманські забобони. А я не знаю, ну на мені таке роботає. Дитина пішла набирати воду знову солодку з автомата. Ну, він лайки. А може піти. Все, ми поїли, їдемо далі. Одну годину ще. Нам їхати набагато, одну годину, але я дуже щаслива, що ми взагалі Холдиць вибрали за останній час, тому що всі наші плани останнього часу переламалися, я про це скоро розповім, чому так сталося в тіктоці. Але це перша наша така поїздка, навіть на годину, але така дуже спланована і та, що ми... чекаємо від неї чогось, не знаю чого. Ну, здається, я надіюсь, що дорога буде красивою, ми побачимо якісь трохи гори, снігу не буде, хоча була надія на сніг, та не випав сніг там. Тому буде Новий рік без холоду, але нічого. А ще відповідь на питання, чого мене не було на Ютубі такий довгий час. Все дуже банально просто. Я не змогла делегувати
свої справи, був запуск курсу, було багато роботи, TikTok і YouTube Fest одночасно дуже складно. Я взяла на себе якийсь такий план, не важкий, тому що я хотіла в YouTube викидати ролик хоча б раз в тиждень. І план провалився, і тому в YouTube я буду закидати влоги, але точно не раз в тиждень, по мірі можливості, частіше, чим ось таким інтервалом, як я зараз викладаю. Їдемо заправитися, бо наша машина прям проситься. Їдемо в Костко, бо там все-таки найдешевша ціна по бензинові, не знаю, напевно в Америці. Чи що? Скільки зараз коштує бензин в Каліфорнії, ви запитаєте? Я сама точно не знаю, але думаю, що Вова знає відповідь на це питання. Не знаю. Не знаєш? Ну то приблизно накинь. Десь до 5. Ну от. Бо я чула, що там кажуть, що в інших штатах навіть 2 долари. У нас такого я не пам'ятаю, щоб таке було. Щоб 2 долари за бензин. Ну це саме 91. Ну це 91, так. Поки Вова заправляється, про те, куди ми їдемо. Ми їдемо в таке містечко. Доцька, я зараз говорю, добре? Мішелька, я не можу зараз відкрити вікно. Поки Вова заправляється, кажу, куди ми їдемо. Ми їдемо в таке містечко, називається Soda Spring. Це поблизу Лейк Тахо. Там планувався бути сніг і вся така казкова атмосфера на Новий рік. Вона не склалася, але ми все рівно туди їдемо, тому що забронювали будиночок на 12 людей. Ми будемо святкувати свій Новий рік з друзями. І ось саме зараз ми відправляємося в таку подорож на годину і трошки. Але змінимо трошки картинку, бо засиділися ми вдома. Відпочинемо, смачно поїмо, проведемо час з друзями, все, як люблять робити американці на Новий рік, тому що для них Різдво таке особливе свято, вони його святкують так дуже помпезно, нічого навіть не працює, все дуже закрито, всі разом зі своїми родинами, сім'ями. А от Новий рік – це більше таке свято паті, де можна його провести з друзями, не обов'язково в сімейному колі. Можна кудись поїхати, тому що у них зараз довгі канікули. Багато хто поїхав за кордон. Так як у нас такої можливості немає, ми їдемо до гір. Я надіюсь, що ми там побачимо гори, тому що це Лейк Тахо, вже така гірська місцевість. Тому таке в перечуттях. Магазин. Кофта моя? Так. Ей. Я бачу щось сіре. Чорне? Так. Чорне-зелене. Чорне-зелене? Так. Темно-зелене? Так. Дерева? Так. Тепер дивіться. Я бачу щось. Чому ж люди обирають жити саме в Сакраменто? Це не про нас, бо то наш був несвідомий вибір. Але більшість, знаєте, як говорять, що це ідеальне місце розташування. 2 години, і ти вже біля океану, і приблизно так само по часові, і ти дивишся на мальовничі гори. Тому поки Мішелька спить, показую вам ці красоти і тішуся, як мала дитина. Здається навіть, що я трошки скучила за зимою. Вже не можу дочекатися відчути той морозець на носі. Так, снігу, як я і говорила, немає, але все рівно ми кудись їдемо, і це кудись святкувати Новий рік в горах. Так, ми вже приїхали. Ми приїхали найперші, хоча думали, що не будемо перші, але ну, так часто буває, коли збирається велика компанія, і просто я запізнюємося. Самі хачі, такі хачі. Я цього хочу приїхати вночі. Перша хотіла? Так. Окей, тільки, щоб нам зайти. Виходимо.
Так, ми вже вибралися. Я одразу вдягнулася, бо дуже холодно. Тут навіть є трішки снігу. Мішель зраділа, я теж вже встигла замерзнути, бо після Сакраменто в мене навіть рука труситься. Я надіюсь, стабілізація цієї камери виручить. У мене навіть зуб на зуб не попадає. Але це гори. І це класно, що тут є сніг, тому що ми чекали хоч капельку якогось снігу, щоб відчути цю зиму. Ну що, ми вже зайшли в будинок, тут дуже холодно. Вова щойно включив отоплення, наших друзів ще немає. Десь через годинку під'їдуть. Ми вибрали одну з, до речі, не рахували, скільки тут кімнат. Кімната, раз. Кімната, два. Кімната. Три. І 4-5 кімнат. Ми вибрали одну з 5 кімнат, так як ми приїхали перші. Ми врахували те, що ми з дитиною. Дитина вже у нас спить окремо. Тому для нас ось така кімнатка. Зараз я вам переключу камеру. Ось така кімнатка. Тут два ліжка. Нічого особливого, це американський стиль, ні на що краще не розраховувала. Просто ніяких супердизайнів, ремонтів, звичайні шафи, два ліжка, багато вікон, на тому дякую, я вам скажу. І одна лампочка, світла мало в кімнатах. Пішли далі, ці кімнати подібні, тому багато на них зосереджуватися не буду. Є суперкімната. Не знаю, хто тут буде жити, але в них є своя ось така ванна, мийся і дивиться на ведмедів, які ходять. Покажу вам. Опа, бачите? І душ навіть є. Ось так от. Я переживала, чи будуть якісь шампунчики, щось таке. Все тут є, ну, але, звичайно, краще брати свої рушники. Теж хазяєва поміняли. Так, там все подібно. Є така загальна ванна. Не знаю, як ми це все будемо ділити. Замерзла. Ні, соплі, все зараз. Тому що... О, тут навіть є ось такий гель для душу, кондиціонер. Ну, типу, якщо такої їдеш десь... Рушники, але їх мало для такої компанії. Такої, як їдеш десь і не плануєш... Ну, екстрена поїздка, всяке буває. То можна перебитися. А так, то ми взяли все своє. Навіть одіялися. Так, показую кімнату, де будуть проходити наш Новий рік. Це така велика зала. Тут у нас окрема зона столова, де ми будемо їсти. Я думаю, навіть запалиться оцей камін чи пічка, тому що дрова при вході бачили. Це наша данина в кухню, наш новорічний стіл. Тут моя мама наробила налисників. Там Вовка з Мішелькою ходять, мерзнуть, бо я не знаю, я до них зараз вийду, але вже мушу, махає Вовка, мушу зняти вам. Ось така звичайна кухня, нічого такого, але ми за цю хатку, посудомийна машина, мийка з виглядом на ведмедів. Ми за таку хату заплатили більше 4000 доларів, якщо я не помиляюсь. Але саме так, з людини, з нас 600 доларів сім'ї виходить. До речі, тут є ще озеро, я хотіла вийти на цей балкон, але, на жаль, не можу, тому що тут підперто, і я думаю, що це не випадково. Гарний балкончик, така чиста американська атмосфера. Тому що можу сказати, місце гарне, те, на що я розраховувала, те, що бачила на картинках, на, ну, те, що ми вибирали, те і маємо. Ніяких несподіванок. Світла мало, тепло зараз буде, тому що хата нагрівається, ми приїхали як хазяєва, зараз натопимо. Добре, що ми раніше приїхали, я так собі думаю. І все, можна чекати наших друзів. І вже буду вам знімати по ходу діла, як все відбувається. Такі от у нас апартаменти, ось так. Вже поки я сама, то ще маю нагоду
подякувати кожному, хто дивиться мій YouTube, кожному, хто підписаний на мій TikTok, хто дивиться за нашою сім'єю, кому хто розділяє мої вподобання, мої погляди на життя, хто довіряє моїм порадам, хто любить дивитися і слухати мене, дивитися на нас з Мішелькою, з Вовою. Дякуємо вам за це. І... Тортик? Що за тортик, Мішелька? Що за тортик? No! Перебила таку сентиментальну ноту. Просто, коротко, дякую вам за те, що ви є моя мотивація. Якби не ви, якби не ваша підтримка, якби не ваші коментарі, я б цього всього не продовжувала. Тому дякую за те, що в мене така чудова аудиторія, яка повністю відповідає моїм поглядам на життя. Цьом-цьом, люблю. І в новому році обіцяю, що мої влоги не будуть мати таку перерву велику, а будуть якимось, я відпрацюю якусь динаміку в них. І це не буде часто, тому що це займає багато часу і моїх ресурсів. Я більше все-таки в Тіктоці. Тому, можливо, хто не підписаний на мене в Тіктоці, а дивиться вперше на Ютубі, підписуйтесь в Тіктоці. Там я кожен день по декілька разів закидаю відео і ділюся своїм життям. Хоч ми приїхали швидко, але друзі теж не забарилися і приїхали майже вчасно. Мішелька вже грається своєю подругою, розбираються в якійсь незрозумілій для мене ігрі. Вова, як завжди, намагається щось їм пояснити, розказати та допомогти. Щоб він попадав сюди. Пу-пу-пу. Це значить гол. М'ячик сюди не попаде. Це м'ячик для чогось іншого. Для тенісу, так. При вході в хату було дуже багато таких сухеньких поліняк, тому ми вирішили запалити цей камін. Поки дівчата накривали на стіл, хлопці грілися біля цієї грубки і щось там собі розмовляли. Нагадаю, нас в цій хатині 14 дорослих і 3 маленьких діток. А це показує наші частування, закуски, бутерброди шпротами та лимонами. Меню у нас не є сильно таке багате, тарілка на тарілці не очікується. І це вже мені якось так звично по-американськи і дуже подобається. Тому що все є і вдоста. Я в своїй кімнаті, мене запросили сюди Мішель, вони граються з її подружкою. Хочу сказати, що мої щоки вже червоні від того, що камін запалили. Добре, що в кімнатах така прохолода, а камін дає таку жару. Ми вже його аж затушили. І всі з червоними обличчями. Майже вже все готово, чекаємо картоплю і будемо сідати їсти святкову вечерю. Повертаюся до меню і що ж тут у нас є. Кожна гостиня мала принести свою одну страву. Пам'ятаєте, мама мені наробила налисників. У нас є все, що треба. Олів'є, м'ясо, пюре, закуски. Ну а тут ми грали одну цікаву ігру з нашими друзями. Я думаю, всі бачили шоу в Леві на джипі. Якщо не помиляюся, клуб дилетантів. То це щось в типу в тому стилі. Вова і я програли, дав найменшу до правди відповідь, тому співаю українську народну пісню. Мати не пускала, чи коня не мав, чи стежки не знав. Мати не пускала, чи коня я мав, чи стежку я знав. І мати пускала, Вова спеціально обрав найдовшу з цих, що знав українських народних пісень, і співав нам так, що його потім вже просили зупинитися, тому що здавалося, що покарання вже було не для нього, а для нас. Ну що, всім дякую за перегляд нашого святкування Нового року. Воно ще продовжується, але вже буде пізня ніч, в мене вже немає сили на зйомки. Вкладаю Мішельку спати. Надіюся, сама не засну з нею, тому що у нас на годиннику 10:37, і я хочу дочекатися 12-ї години. Всім па-па, дякую за перегляд. Вечір пізній. Па-па!